Центральний комбінат групи «Мединвест» у рамках соціальної програми «Місто нашими руками» фінансував роботи з ремонту терапевтичного відділення районної лікарні селища міського типу Петрове. Цей медичний заклад був відкритий у 1993 році і давно потребував капітального ремонту. Тому представники молодіжної організації «Молода Петрівщина» розробили проект відновлення терапевтичного відділення, направили його на конкурс і вже у цьому році отримали грант на реалізацію цієї соціальної ініціативи. До речі, у цьому році «Молода Петрівщина» є рекордсменом соціальної програми «Місто нашими руками». Її активісти отримали 3 гранти від «Мединвесту». До участі у ремонті відділення долучились керівники аграрних господарств району та медичний персонал закладу. В урочистому відкритті взяв участь генеральний директор ЦГЗК Дмитро Шевчик. Компанія «Мединвест» і центральний ГОК роблять все для улучшення життя наших працівників і їх сімей. В тому числі в рамках реалізації проєкту «Город нашими руками». В этом году мы принимали участие в ремонте фасада внутренних помещений, замены окон на металлопластиковые в районной поликлинике. На этот проект мы выделили в этом году 400 тысяч гривен. Теперь наши люди будут получать медицинские услуги в нормальных условиях. На кошти «Мединвесту» було виконано великий обсяг робіт. Відновлено поріг відділення, замінена плитку та козирок над вхідними дверима. Встановлені нержавіючі поручні. У приміщенні терапії утеплили внутрішні стіни, встановили радіатори та оновили освітлення. Відремонтували коридор. Після перепланування 4 палат у санвузлах встановили бойлери та душові кабіни. Тепер відділення на 40 ліжок готове приймати пацієнтів. На території Петрова знаходиться два кар'єри, на території яких більше 1000 робочих працюють. Ці працівники кар'єра можуть отримати кваліфіковану допомогу, не виїжджаючи за предели району, знаходячись в таких прекрасних приміщеннях. Честь і хвала тим людям, які вложили сюди гроші, средства і сили. Зробили такий важливий капітальний ремонт. І сьогодні наші лікарі мають гарні умови для роботи, а пацієнти будуть мати гарні умови для лікування. Це не перший грант петрівчан у рамках соціальної програми «Місто нашими руками». Торік тут було реалізовано 2 проекти – благоустрій парку та реконструкція набережної закоханих.